зустрів груду каміння на своєму шляху, або стрічку червоно-білу, яскраву таку. Зупинись, це все знаки, що проходу немає. Там лише небезпека на тебе чекає! Добре, молодці. Тобто попереджувальна стрічка та перегрівка. Сильніше просто треба там. Окей. Пока нормально, вот это уже. Один раз и все на больше, как мне было.